Доброго вечора. Ми продовжуємо програму Prime Аналітики. Я її ведучий Руслан Коцаба. Зі мною в студії академік і віце-президент Академії економічних наук України Анатолій Пешко та політичний експерт пані Світлана Кушнір. Добрий вечір. Вітаю. І переходимо до тем. «Укрзалізниця» планує залучити кілька мільярдів доларів від виводу компанії на публічний ринок акцій. Про це в своїй сторінці Facebook заявив голова правління «Укрзалізниці» Євген Кравцов. За його словами, завдяки IPO планується не лише залучити кілька мільярдів доларів впродовж наступних 2-3 років, але й вивести «Укрзалізницю» на перші місця серед транспортних компаній світу. Тим часом без роботи може залишитися 120 тисяч машиністів «Укрзалізниці». Про те, чому залізничники готуються до протестів, розкаже Роман Барашев. Бунт назріває на «Укрзалізниці». Працівники мають намір вийти на колії та перекрити рух. А перед тим вже 14 листопада вони проведуть акцію протесту біля Офісу Президента. Вони стурбовані планами з реформування галузі, з приватизації «Укрзалізниці» та розпродажу об'єктів соціальної сфери, лікарень, спорткомплексів тощо. Кажуть, що реформи призведуть до скорочення 120 тисяч працівників в галузі, тобто половини з тих, хто працює на цьому стратегічному державному об'єкті сьогодні. Продаж акцій та підприємств «Укрзалізниці» чи не єдиний шлях порятунку галузі. Такий підхід влади до реформування залізничників лякає. Представники профспілок залізничників і транспортних будівельників кажуть, такі новації поховають залізницю. У нас є унікальний приклад, коли залізничний транспорт фактично рухав економіку. При генеральному директору КІРПІ так і відбувалося. І саме залізниця була локомотивом тих зростання ВВП і перетворень, які почалися в державі. Зараз нам влада заявляє про необхідність рекордного зростання ВВП з різною метою для того, щоб покрити і те, і інше, і таке подібне. Так беріть в руки готовий вам залізничний транспорт. Лідери профспілок проти законопроекту про залізничний транспорт, в якому йдеться про відкриття ринку приватної тяги, поділ «Укрзалізниці» на три компанії з відчуженням у залізничників лікарень, оздоровниць, інших об'єктів соціальної сфери. Адже зараз на підприємстві і без цього ситуація критична. Сьогодні нет запчастей. Материалов. Сегодня вы видите, какой износ до 100% подвижного тягового подвижного состава. Сегодня заработная плата железнодорожникам на 13 месте. Это не соответствует трудоемкости, это не соответствует сложности труда железнодорожника. И это привело к тому, что сегодня железнодорожники массово покидают стратегическую отрасль. Залізничники звернулися за підтримкою до Міжнародної федерації транспортників. Конституція забороняє їм проводити забастовки, але вони не виключають, що одного дня вийдуть просто на колії разом з дружинами та дітьми, щоб перекрити рух транспорту на знак протесту. Та реформа, яка приносить сокращення 120 тисяч железнодорожників, извините, це не реформа, це називається як-то інакше. Роман Барашев, Сергій Плотницький, телеканал «Київська Русь». А для теж я нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Нагадую, дзвінки безкоштовні. Отож, почнемо з обговорення, пані Світлана, з вас почнемо. Я не знаю, чи ви вірите в ефективність теперішніх профспілок, бо мені здається, що це більше як політичний інструмент деяких теперішніх олігархів і політиків, які на службі олігархів. Стосовно цифри, от мене щось різануло в ухо 120 тисяч без роботи. 120 тисяч машиністів. Ну, насправді, профсоюзи просто в нашому розумінні, в тому, як вони розвивалися останні 20 років в Україні, якраз перетворилися в інструменти, які можна легко купити і оперувати в публічному протистоянні, те, що ви говорите. Якщо ж ми повернемося до класичного розуміння профсоюзу, то профспілкові комітети якраз стоять на захисті і є буферною зоною для переговорним майданчиком між трудовим колективом і роботодавцем.
бо дуже є багато різних спорів. Те, що ми бачимо зараз стосовно Трудового кодексу, як там нова влада намагається його свого часу в перші дні хотіла взагалі все радянське законодавство відмінити і навіть Трудовий кодекс. Просто наші робітники залишилися незахищеними. Те, що ми зараз чуємо стосовно реформування Укрзалізниці, Укрзалізниця – це державна монополія, це держава в державі зі своїми не лише соціальними об'єктами, а там будинками культури, чи лікарнями, чи колись були стадіони, колись були дитсадки, зараз майже все це передано на баланс, частково, що залишилося, але колись були навіть залізничні школи. Моя мама закінчила залізничну школу, школу залізничників. І мій, для мене це непроста тема, тому що мій дід був старшим касиром на станції Харків-Пасажирській. Ну, це велика була посада, це було дуже... Всі вони в формі ходили, це було дуже відповідально. Майже як військові. Так, це, ну, насправді там і своя міліція, досі є транспортна поліція. Лінійні відділи. Тому говорити про те, що можна ось так... 120 машиністів там тисяч точно немає, але 120 тисяч робітників, включаючи монтерів колії, які мають відповідати за те, щоб кожен гвинтик був закручений і був, було правильно по всій довжині, у нас багато тисяч кілометрів залізничного полотна, була точна дистанція, там 1422 міліметри, якщо, чи щось таке, чи сантиметри, не пам'ятаю точно. Але в мене питання, от ми скоротимо людей, і при цьому уряд заявляє про те, що, не дивлячись на скорочення, ми будемо зростати за 5 років на 40% ВВП. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого? За рахунок яких стартапів? Ну, яких стартапів? Укрзалізниця – це великий логістичний хаб. Так, він дуже ласий шматок. Так, до нього весь час добиралися своїми ручатами і ніяк не могли добратися. Зараз доберуться. Тому там, вона стала публічним акціонерним товариством там, 2-3 роки тому. Але у «Укрзалізниці» є дуже чудові і цікаві підприємства. «Укрзалізниця-постач». Ось де осердя корупції. А все інше, що стосується обслуговування пасажиропотоків чи товарних потоків, все це якраз люди реальні, які працюють і дають приріст для економіки. Зараз у нас, ви дасте відповідь зараз, після телефонного дзвіночка, ага. Слухаємо вас. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло. Слухаємо. Алло, добрий день, добрий вечір. Добрий вечір. Хай буде завжди добре. Я дзвоню з Волині, Луцьк. Ви знаєте, я пройшов В'єтнам. Наш регіональний комплекс посадив Б-72 над Коновим. Я плащ платки накривав від наших дітей, я бачу, горить напалм. Мені сьогодні обідно, що такі барани сидять у Верховній Раді і не можуть розділити зі сторони України, зробити людям добро. Мені обідно то, що та жіночка дзвонить, і в неї 36 гривень, напевно, на субсидії. А в мене пенсія 2 тисячі. Я вернувся з фронту. Сьогодні мені обідно, чого ви там є, люди. То брать би всіх надо горно більшої стади, бо ми містерець на землі казав Висоцький, то Верховну Раду. Ви щось за людей думаєте, не за свої кишені. Метр на два всім хватить місця. Дякую. Дякую вам. Ну, швидше, що як констатація того, що зараз в нас є. Ми ці питання, звісно, тут в студії не вирішимо, але ми можемо їх обговорити і таким чином дати вам ґрунт для поживу, для роздумів. І, сподіваюся, ці роздуми виведуть вас на правильну дорогу. Пане Анатолію, стосовно, ви як академік, віце-президент Академії економічних наук, ви вірите, що залізницю, державну залізницю можуть приватизувати? Або готують для приватизації? Ну, великому сожалению, я должен констатировать тот факт, что все, что делается, это явно подготовка к приватизации наиболее таких прилетательных государственных предприятий. Это стратегический объект. Конечно, это стратегические предприятия, и тем более Укрзалізниця, но это транспортный, как говорится, коридор для не только как бы украинцев, да, но это тот транспортный коридор, по которому могли бы шли идти грузы из других стран. Могли бы, але не идут. Зараз все обминають Україну. К сожалению, да, вы знаете,
нас не только уже обходят поезда, но даже самолеты облетают территорию Украины, потому что боятся вот этих вот военных действий и их последствий. Поэтому, конечно, на фоне того всего, что происходит в стране, то есть военных действий, на фоне катастрофического экономического спада, продавать какие-либо вообще предприятия, это вообще кощунство. А продавать предприятия, которые в своей сущности являются, ну, как говорится, курицей, несущей золотые яйца, я даже не могу дать этому объяснение. Пан Анатолий, хіба держава може бути ефективним власником? Не, повірте, держава може бути не тільки ефективним власником, держава може бути дуже ефективним власником. І ми це бачимо на примірі європейських держав. От я приведу пример Норвегії. Да? Обратите внимание, в этой стране, ну так же, как в общем-то во всех западных европейских странах, северо-западных особенно, это Швеция, Финляндия, Норвегия, есть опыт, есть реальный опыт, когда они прошли через этот этап как бы частной собственности и обратно вернулись к тому, что в государстве сохраняется монополия на все наиболее привлекательные активы, так, имеется в виду и в том числе монополии государства, и ресурсы, природные ресурсы. Да? То есть в этих странах существует государственная собственность на нефть и газодобычу. Естественно, очень много государственной собственности и в сфере транспорта, и в других сферах. Да? И вот они показали, что эти предприятия, которые находятся хотя и в частной, то есть в государственной собственности, они очень эффективны, очень. То есть их доходность во много раз выше, чем доходность многих частных компаний в других странах. Да? И вот благодаря именно вот этой вот политике государственной, которая направлена на то, что именно вот эти все монополии, да, и все такие стратегические объекты принадлежат государству, деньги, доходы от этих предприятий прямо поступают в бюджет. И за счет этого там очень сильно развита социальная поддержка населения. Мы прекрасно знаем про даже сотни миллиардов евро надходжень, щорічних надходжень от нафтогазовидобутку в Норвегии. Вони себе можуть це позволити. Іде питання, от мій особистий, я перепрошую, зараз вам, пане Зеленов, дам слово, але мій особистий досвід. Позавчора я вертаюся з Франківська, відвозю молодшу доньку на Франківськ до бабусі, так, канікули осінні. І в нас є квитки на нові вагони, це ще Омельян, так, від якого двоє діточок народилися, так випадково склалося в Сполучених Штатах Америки. Є дорогі вагони, це так звані нові вагони, там 680 гривень Київ-Франківськ, а є так звані ще ті старі вагони, які 240, теж купейний, і там, просто там розетка є електрична, трошки кращий матрас, не такий забльований, перепрошую. Так от, чомусь ніколи не можна через Приват24, через додаток, через інтернет, ми ж всі беремо через інтернет квитки, взяти на той на 240. І тут чисто випадково, я не знаю чому, мені пощастило, бо я відвіз доньку і вже один вертався сюди, на Київ. І я взяв квиток за 240, купе, нижнє місце. І що ви думаєте, я приходжу у вагон, я шокований, вагон порожній, в вагоні в кожному купе по одному, максимум по два чоловіка, деякі купе взагалі порожні. І я потім якось так розговорився з провідником, ну він мене впізнав, що я там журналіст, бо я з Франківська і тому бою. І потім, коли він мені чай розносив, він сказав: пане Руслане, все дуже просто, держава вияснили, що пасажирські перевезення є збиткові, і вона потім щороку виплачує субвенції, які Укрзалізниця, як то кажуть, мафіозно розраховується, як хоче. Все в основному добувається прибутки виключно грузовими вантажними перевезеннями. І таким чином спочатку розпродують ці нові вагони, а потім уже, як залишковий принцип, дають на ті старі вагони, які за 240 гривень. Ну я вважаю, це мафія. Ну так не можна.
Дивіться, ви говорите про те, що держава не може бути ефективним власником. Да, дивіться, не може бути ефективним власником. Ну це ж завжди залежить від людини, яка приходить і очолює це підприємство. Якщо ми згадаємо постійного Кирпу, якщо ми згадаємо, коли він загинув, то це, ну, мабуть, для всіх залізничників був і шок, і траур. Реально всі потяги йшли з чорними ленточками. Не просто так, тому що Кирпа для дуже багатьох залізничників став батьком. Він взяв залізницю в просто плачевному, да, нещасному, так, жалюгідному стані і почав приводити до ладу. Всі наші вокзали нові, відновлені, це було будівництво за часів Кирпи. І в Франківську теж зробили, це, але зараз це треба знову робити. Ну, це ж старий був ще австрійський, то його відновлювали, але, тим не менш, тоді якось знайшли гроші. У збитковій повністю Укрзалізниці знаходилися гроші. Чому? Тому що не воровали з убитка, воровали з прибилі, якщо вже на то пішло. Але якщо, і ще один момент, якщо менеджмент, ті ж навіть Укрпошті, яка теж має державну монополію, яка теж, знаєте так, викручувала руки уряду попередньому для того, щоб отримати компенсацію, те, що ви сказали, що вони за державні дотації фактично живуть. А я вважаю, що це неправильний підхід. Це перше. Але якщо менеджмент, якого ставлять керувати такими величезними державними монополіями, не пройшов від майстра шляху, да, або там отак поступово, він просто не може, фізично не може зрозуміти, що потрібно робити на початку, що треба в першу чергу робити і реформувати, і де треба заробляти. А ось всіх прихлібателів і прокладок фірм, які навкруг Укрзалізниці, це подивіться, заведіть будь-яко в інтернет, зайдіть і подивитеся, скільки махінацій навіть на тому, щоб прибирання велося в вагонах, і там, що місячно прокладка заробляє 50-70 тисяч мільйонів. Зараз запитання до шановного академіка, пане Анатолію. Угу. От пані Світлана нагадала той час Кирпи, золотий час для Укрзалізниці, коли ремонтувалися, відновлювалися, будувалися залізничні вокзали, і коли ще олігарх Ахметов не був власником 90% всього, всіх товарних вагонів. От ті часи, і що потім сталося? Завдяки чому це, чи завдяки кому це сталося, і чи можна відмотати назад, чи все ж таки неможливо зайти вдвічі в ту саму річку? Ну, ви знаєте, мені подобалося, що пані Світлана говорила, вона абсолютно правильно обратила внимание на те, що, понимаете, біда України, знаєте, ще Грушевський, біда України не в тому, що, так сказати, її там не люблять. А біда в тому, що її завжди керують люди, яким вона не потрібна. Розумієте, да? Тому біда наша в тому, що приходить к управлінню государством і управлінню такими мощнішими государственними концернами люди, які... Ви обратите внимание, я не хочу останавливаться на персоналях, но многие наши государственные деятели, да, возглавляющие там, там, скажем, министерства, ведомства, даже Генеральную прокуратуру. Это люди, у которых семьи живут за границей. Я перепрошую, люди обирают ту владу, яку вони заслуговують. Я не за персональні говорю. Ну, жены, дети, граждане там, Франции, других иностранных государств. Скажите, как вы думаете, что они здесь делают? Они что, работают? Это для них тут бизнес, заработали гроши. Они работают здесь на благо украинского народа? Конечно, нет. Взагалі, для олігарха Украина – это как фабрика. Правильно. Вы удивляетесь, почему государственные предприятия убыточные? Да нет, они не убыточные, если ими управлять эффективно. Я же говорю о том, что нам надо эффективно управлять теми государственными монополиями, которые мы имеем. Это, по-вашему, и газотранспортная система убыточная, и аммиакопровод убыточный. На Укрспирт является сбытковой. Укрспирт сбытковый. А поверьте мне, порты у нас убыточные. Смотрите, приняли закон о концессии. Что собираются сдать концессию? Порты. То есть... Самое прибутковое. Самое доходное. Это, знаете, как в анекдоте. Дайте мне в аренду 1 метр погонной границы.
Ні, так, ну концесія, закон про концесію, це взагалі така мафія, ви що мені дивно. Дається не один метр, там а весь порт дається. Ні, я маю увазі, сам закон про концесії, це взагалі безвідповідально, бо тому що раніше хоч ти там орендну плату заплатив, а тепер взагалі нічого. Звісно, ти мало того, що нічого не платиш, але ти повністю використовуєш государственні мощності. І на цьому заробляєш чисто доход, абсолютно не неся ніякої відповідальності перед государством і народом. Понимаете? Это вещи недопустимые. Так же, как и приватизация вот этих вот государственных монополий. Причем наиболее, вы обратите внимание, они выносят на продажу наиболее лакомые государственные такие предприятия. Понимаете? Ну, вот как Одесский припортовый завод. Ну, смотрите, это предприятие с момента его создания, а я знаю всю его историю. Але падает в цене, оно никогда не было убыточным. А при Петре Порошенко и при этой власти оно убыточное стало. Как так могло быть? Понимаете? А я вам скажу очень просто. Просто сверхдоходное предприятие сделали убыточным. Пані Світлана, нас дивляться глядачі старшого, в тому числі, віку, і щоб вони не хапалися за корвалол, щоб не тримали за серце. Якусь внесіть долю, можливо, оптимізму в нашу бесіду. Ну, не можна ж так знущатися над країною, над державою і над, власне, над її мешканцями. Дивіться. Ми говорили на початку, ваш журналіст говорив про те, що планують скоротити 120 тисяч працівників. 120 тисяч працівників по Україні. Помножте, ну, приблизно на 3 людини, то оце ми отримуємо 120 тисяч родин. І такий величезний масив, майже півмільйона громадян, які залишаються в Україні без заробітної плати. Навіщо це робити? Стосовно того, що зараз відбувається, давайте спочнемо з негативу, потім до позитиву перейдемо. Так от зараз Дніпровський металургійний комплекс, комбінат зупинився. Чому? Тому що у нас наша нова влада вирішила, що аж надто багато металургів заробляють, і тому вирішили їх обкласти новими податками. Ми знаємо, що спекуляції з ціною на руду. Є. Так. Коломойський, Ахметов між собою воюють. Так, але вчора був в Маріуполі міжнародний інвестиційний форум, де держава у вигляді перших осіб, прем'єр-міністра і міністрів профільних, і того ж, навіть Оржеля, який міністр енергетики, да, і транспорту, вони всі там презентували щось. Вони говорили про те, що вони готові запропонувати проекти для відновлення Донбасу. А з усіх проєктів ми почули лише про те, що тут буде відкриватися стартап «Цедр». Але хіба лише один Донбас треба відновлювати? А всю Україну? А давати людям роботу? А зупинити відтік людей за кордон? Де, ну, та, відбудова де, вимагає багато створення робочих місць, що в принципі для держави. Тобто, але для того, щоб створити робочі місця, треба скоротити 120 тисяч робочих місць, продати Укрзалізницю. Я не прихильний, то я верніте, я тільки телеведучий, вам надаю слово. Один приклад стосовно того, як в Укрзалізниці зараз нові, там Кравцов управляє. Да? Ну, якщо вам потрібно купити стакан, то ви підете і виберете найкращий стакан за нормальною ціною. А якщо ви хочете, як прийшли, да, ви розумієте, що вам сьогодні продати стакан, а завтра ви поїдете десь там, будете в Америках жити, то ви цей стакан будете купляти для Укрзалізниці не за 100 гривень, наприклад, а за 2 тисячі. Є різниця? То це рачительний господар там працює, скажіть, будь ласка. Так, замить, переходимо до наступної теми. Більше половини українців проти продажу землі сільськогосподарського призначення. Такі результати опитування соціологічною групою «Рейтинг». Третина однозначно підтримує скасування мораторію. 22% опитаних за швидке відкриття ринку. 10% почекали б один рік. 21% респондентів вважають, що відкривати ринок землі треба, але за кілька років. А ще 28% не готові продавати її ніколи за жодних обставин. При цьому майже 82% опитаних категорично проти продажу землі іноземцям. Лише половина прихильників відкриття ринку землі готові продавати її іноземцям. Опитування проводили в жовтні. Серед 2000 респондентів похибка не перевищує 2,2%. Нагадую, сьогодні в столиці мітингували аграрії, зібралися спочатку під стінами Верховної Ради, вимагали не включати до порядку денного депутатів законопроект про ринок землі. На думку протестуючих, новий документ призведе до її скуповування олігархами. Далі
мітингарі рушили до Офісу Президента, аби передати звернення до Володимира Зеленського з вимогою забезпечити прийняття такого закону, який створить умови для розвитку малого і середнього бізнесу, мається на увазі агробізнесу, в Україні. Отож, розпочинаємо обговорення, як казала Оля Кобилянська, саме важке питання для українців, облита кров'ю і потом українська земля. Пане Анатолію. Я скажу, тому що мені ця тема близька. Я 15 років займаюся паралельно аграрним бізнесом, тому я дуже добре знаю цю тему. Ви латифундист, перепрошую? Ну, я не можу сказати, що я латифундист, але я знаю цю тему. Я вирос в селі, хотя родители-то врачи были, а на каникулах я всегда жил у дедушки с бабушкой. Да? Поэтому я знаю работу вот эту черновую, да, скажем так, домашнюю и производственную, да, уже в промышленных масштабах. Что я хочу сказать? Понимаете, проблема, это не только украинцы, кстати, вот по поводу земли, да, это в целом мировая проблема. То есть сейчас в мире создается такая ситуация, она давно складывалась, еще с 1964 года, когда было подписано Бреттон-Вудское соглашение, слышали это, вот, и потом в 1971 году Ямайское соглашение, когда американская федеральная резервная система заставила все страны мира, ну тогда это, понятно, было сделано больше военным путем, она заставила все страны мира перейти на расчеты в международных операциях в долларах. Да? И если вначале этот доллар был как-то чем-то обеспечен и привязан к золотовалютным резервам Соединенных Штатов Америки, то в 1971 году они полностью отрезали доллар от каких-либо активов, ни золотовалютных, ни товаров. И другой доллар – приватная структура. Конечно. Другой доллар, как вы правильно говорите, приватная банковская структура, которая за эти годы надруковала этих долларов больше, чем полтора квадриллиона. Квадриллиона? Квадриллиона. О, это именно такие цифры. 1500 триллионов. Так? Они тщательно скрывают эту всю информацию. А теперь я хочу объяснить дальше ситуацию. Смотрите, а валовой внутренний продукт, так называемый, мировой, да, вот составляет на сегодняшний день, он был меньше намного, ну, еще года три назад он составлял всего 65 триллионов. Сегодня он составляет 85 триллионов. А с различными деривативами, то есть с разными там бумажными обязательствами, ну, вот как Украина имеет там всякие евробонды и так далее. Проблем, да, да, да. Так вот, это все связано, поймите. Мы завязаны в мировую вот эту вот торгово-экономическую систему. У нас земля почему не есть товаром. И, послушайте меня, пока нет. А вот в чем суть вопроса? Несоответствие между денежной массой и товарной превышает где-то больше, чем 1300%. Больше. Это товарная масса в 13 раз меньше, чем денежная долларовая масса. Я сказал, один олигарх, банкир-олигарх, деньги – это бумага, мы еще напечатаем. Конечно. Так поймите, дело все в том, что вот эти деньги – это даже не бумага, это учетная запись в банковской книге. Поняли? Это вообще воздух. И вот этот воздух, они уже один раз продали всему миру, то есть уже один раз на этом обогатились, теперь эти деньги возвратились в банковскую систему, потому что весь принцип работы банковской системы, он мультипликационный сегодня. Почему возникают эти все кризисы, как они говорят, перепроизводство и так далее? На самом деле, поверьте, никаких кризисов перепроизводства нету. Это все умышленные кризисы, создаваемые владельцами федеральной системы в тех или иных местах или вообще, так сказать, по всей планете, когда наступает момент, когда избыточная масса денежа, они ее вызывают искусственное сжатие, благодаря тому, что они полностью контролируют все банки мира. Запомните, все банки мира, даже украинские, они все косвенно, все являются подконтрольными Федеральной резервной системе США. Даже национальные банки, даже Национальный банк Российской Федерации тоже, кстати, подконтролен Федеральной резервной системе. Это удивительно, но это факт. Так вот, смотрите дальше, что происходит. В этой ситуации, когда мир стоит на пороге грандиозного финансового кризиса, и, понятно, если финансовый, то и экономический, с этими деньгами что-то надо делать. Они уже вложили свои деньги во все активы наиболее приближательные. То есть золото,
скуплено 190 тысяч тонн золота по миру. Посчитайте. На это ушло всего лишь 7,8 триллиона. Они скупили всю наиболее дорогую и ценную недвижимость. На это ушло где-то порядка 20 триллионов. Но еще в активе почти 500 триллионов. Вот теперь вы поняли, да? Они занимаются тем, что скупают по миру наиболее важный ресурс – это земля. И это не только касается Украины. Украина самая глупая оказалась в этом списке. Они уже купили где-то 1,4 миллиона гектаров в Индонезии, где-то 1,2 миллиона гектаров на Мадагаскаре, в африканских странах. И теперь Украина. Так те, те страны продали по миллиону гектаров, а Украина выставляет на рынок 47,2 миллиона гектаров. Это все ее орные земли. Такого идиотизма не было еще нигде. И, естественно, на этот пир слетятся все грифы, которые кормятся, говорится, со всего этого мира. Понимаете, да? Дякую. Поэтому не дай Господь. Украина откроет рынок земли, поверьте, не наши олигархи скупят эту землю. Наши олигархи, те, которые сейчас у власти и кормятся от власти, они ее скупят первыми, а потом они ее перепродадут, только они ее купят за миллиарды, а перепродадут за триллионы. Вот именно вот этот запах, как говорится, колоссальной выгоды, да, вкус этой триллионы, это же не миллиарды, это триллионы выгоды, толкает власть на то, чтобы вопреки интересам народа, вопреки интересам государства продать эту землю. Дякую, у нас есть телефонный дзвіночок, слухаю вас, доброго вечера. Добрый вечер. Я хочу задать вам такое питание. Вот вы говорите, что идет приватизация там, ну, тих предприятий, самых таких прибутковых, тихо. А чому ті всі колективи не піднімають то питання, і щоб виводити на вулиці людей, є ж там це його? Чому люди б їх підтримали, напевно, і не дати роздерибанити ту всю ті всі підприємства, ті такі, тим більше такі всі активи тих підприємств, таких прибуткових. Чому ми лише не говоримо? Дякую за запитання. Ну, ймовірно, ви говорите ще тими старими штампами, коли були великі мегапідприємства, де були сотні, тисячі, десятки тисяч працівників, де були сильні профспілки. Зараз трошки інакше, зараз приватний власник, він, звісно, що робить профсоюз або фіктивний, або прикарманний, ручний. Пані Світлана, дивіться, повертаючись до теми приватизації землі. Я зараз швиденько відповім нашому глядачу. Ну, по-перше, розумію. Давайте так. Якщо 120 тисяч можливих залізничників вийдуть на стачку, ви ж розумієте, що у нас просто транспортна система встанеться колапс, ніяких електричок, ніяких потягів не буде ходити. Тому ці люди відповідально стануться до того, щоб транспортні артерії жили. Це перше. По-друге, вчора величезний був мітинг і профспілки, до речі, і просто рядові педагоги вийшли до Верховної Ради. Ми бачимо, що цю владу дуже спішить все розпродати, тому забуває про людей. Так от, вчора виходили мітингувати педагоги, яких зараз позбавляють надбавок. Просто, можливо, не дуже хотіла це показувати і влада, і деякі телеканали, тому ви про це не знаєте, то дивіться, в інтернеті точно є. А тепер стосовно землі. Дивіться, у нас тільки із 4 українців... Ми, до речі, показували вчора. Да? А ви бачите, от ви молодці, ви показували. Значить, із 4 опитаних у нас землю має лише один. Тобто, 3 землі немає. А за Конституцією у нас у кожного має бути якась частка своєї землі. До 2 гектарів. Так, але ми ж їх не отримували, правильно? Це перше. По-друге, наступні покоління після нас теж за Конституцією мають право отримати свою частку землі. То якщо ми все продамо, з чим ми залишимося? Це перше. Друге, ринок землі, якби він в Україні вводився цивілізовано, якби він вводився з перспективою і розумінням, що ми за 10 років намагаємося підняти власного товаровиробника, даємо йому пільгове кредитування, даємо йому можливість поступово викупати землю, тому що вона дійсно має бути дорога. Наша земля надто дорога, тому вона надто жирна, надто така гумусна. Чорноземи, біогумус, так. Так, 25% всіх чорноземів в світі сконцентровано, в Україні. Тому
тому ви розумієте, за що йде боротьба. Я навіть більше скажу, в одному із законопроєктів, який розглядався стосовно захисту землі, нова влада внесла таку зміну, що можна начебто, якщо потрібно, то зрізати верхній шар землі для того, щоб його начебто перенести на інше місце для удобрення ділянки. Ми ж розуміємо, на що це робиться. Маленька всього поправочка, вставлено три слова, але ці слова дають можливість викопати землю, зрізати верхній шар і продати його. Просто все це мотивуюче. Тому я розумію зараз перестороги всіх людей і громадян, і особливо тих товаровиробників, середній і малий бізнес, який душать. І душать по всім фронтам. І ФОПів душать, і тепер аграріїв душать, не даючи можливість ні техніку отримати в лізинг, ні викупити землю, якщо вже на то пішло. Але давайте не забувати, що власник землі, коли, наприклад, ми візьмемо ситуацію, ще дуже коротко, відкрили ринок землі, ви ж розумієте, якщо тільки відкриється ринок землі, ціна нашої землі впаде. Вже зараз її приблизно оцінили в 70 тисяч за гектар, 70 тисяч гривень за гектар, не доларів, не євро, 70 тисяч гривень за гектар. Ну, якщо ми так візьмемо, що це приблизно там 2,5 тисячі євро. Орієнтуйте на купівельну спроможність населення. Але якщо відкриється ринок землі, то прийде ефективний латифундист, який скаже, ну, я тобі не дам навіть 70 тисяч гривень за гектар, я тобі дам 30 тисяч, береш? Наше збідніле населення в селах скаже, ну так, давайте хоч так продамо. Частина продасться, частина не продасться. Але давайте не забувати, що у нас основна ж битва розгортається не за ту землю, яка розпайована, а за ті 11 мільйонів гектарів, які є державною землею і які знаходяться у господарюванні державних підприємств. От цих самих «Укрспирту» і дуже багатьох інших, які 285 підприємств, які у себе на сторінці виставив міністр економічного розвитку і торгівлі і АПК пан Мілованов і сказав, що це неефективні підприємства, їх треба продати. «Артемсіль» треба продати, «Електромаш» харківський треба продати, «Турбоатом» треба продати. Це два останніх підприємства, це підприємства з високою доданою вартістю, це промислові гіганти, які на 5 років забезпечені замовленнями. Їх вважають державними неефективними. Можна додати, тому що сказала пані Світлана. Якщо можна, саме під кутом того, що вона сказала, що можливо хтось може, грубо кажучи, саме дорогий цей шар біогумусний чорноземів зрізати, або ж про тих недобросовісних орендарів латифундистів, які знищують цей біогумус монокультурами, рапсом випалюють, соняхом і тому подібне. Я можу відповідати на будь-які ваші питання. Но я о чем хочу сказать. Первое. Поймите, то, что землю продавать нельзя, это однозначно, это мой ответ как человека, который знает реальный сектор экономики. Реальный сектор не только аграрной экономики, а в целом. Я знаю аграрный сектор, точнее, весь промышленный комплекс Украины, и в том числе аграрный. Я 27 лет после того, как ушел из медицины, занимаюсь экономикой, поэтому и непосредственно работал во всех этих отраслях. Так? Поэтому я имею право об этом говорить. А не так, как Милованов или там премьер-министр, который не имеет никакой практики работы в реальном секторе экономики. Понимаете? Так вот что я вам хочу сказать. Поймите правильно. Для аграриев сегодня не надо никакого выкупа земли. Вот правильно сказала пани Светлана. Только на 11 миллионов гектаров государственной земли я им предложил, правительство предложил, президенту, парламенту, давайте я под вашим контролем, под контролем общественности, Верховной Рады, президента, возглавляю работу по сдаче в аренду эффективной этой земли иностранным компаниям, да? Но не продажа, я повторяю, а сдача в аренду. И на особых условиях. Эти условия предусматривают обязательное развитие орошаемого земледелия и обязательное развитие животноводства, в том числе крупного рогатого скота, которого сегодня в Украине уже практически нет. Раньше в Украине было в 86-90-х годах было 46 миллионов 800 тысяч голов крупного рогатого скота, а сегодня меньше 1 миллиона. И сегодня на полках наших магазинов уже лежит масло не украинского производства, а польского. И там еще немецкое. Ну, там мясо точно не украинское. Конечно, и мясо точно так же.
И поверьте мне, еще полгода вот таких реформ, и на полках вообще не будет украинской продукции, молочной. Можливо... И не только молочной. Так вот, послушайте дальше. И проблема состоит как раз в том, что именно вот эти умышленные, я считаю, что это умышленные действия правительства, да, они ведут к тому, чтобы развалить окончательно аграрный сектор. Поверьте, он очень доходный. Он может работать даже в отличие от западных стран, от Америки. Без державной дотации? Вот, видите, вы поняли, да? Смотрите, все европейские страны, Америка, все цивилизованные страны имеют государственные дотации и не имеют никаких налогов. Украинские предприятия имеют и НДС, который добавили, а его не было, и, значит, все налоги на заработную плату и так далее. Ну, так фондисты, які менее... экспортують продукцию сільськогосподарську, відшкодовують? Ні, ні, я вам... Не всім, вам... відпишіть. Ви тим, всім, хто ближче до влади, відшкодовували, а тим, да. Хто маленький, ніколи не міг дозвати, компенсацію за зруйнувані посіви. Кстати, даже Миронівський хлебопродукт, який був здесь очень доходный, сейчас выводит все свои активы в Германию, европейские страны, Арабские Эмираты и Индию. Почему он это делает? Но он понимает, что если здесь начнется продажа земли, он этой земли купить не сможет. А значит, бизнес будет уничтожен. Поверьте, если только наступит продажа земли, никто из украинских граждан не сможет эту землю обрабатывать. Она вся будет у них выкуплена, причем иностранными латифундистами. И, поверьте, она даже не будет использоваться по назначению. Потому что опыт других стран, Исландии, а вот тех, что я сказал, Мадагаскара, Шри-Ланки и других этих стран, да, показывает, что они скупают землю и оставляют ее без обработки. Умышленно, умышленно для того, чтобы и искоренить население очередное, раз. А во-вторых, у них совершенно другие цели. Они обрабатывают только незначительную часть этой земли, чтобы платить рентную плату. И более ничего. Почули вас, нас, здається, є телефонний дзвіночок до студії. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло, добрий вечір. Слухаю вас. Нехай пане скаже, скільки коштує наша земля? Один гектар. І якщо він скаже правдиву ціну, то уже 3% держава поставила. Держава вже поставила 3%. Якщо посчитати від настоячої стоїмості 3%, то як можна продати ту кормилицю, яка буде кормити сім'ю, і одягатися, і роздягатися, і хату збудувати, і газ зробити, і все зробити? Всі ви дуже переживаєте за нас, держателі землі, сильно, даже ночью не спите. Назовіть цену землі настоящу, обыкновенну і полівную. Отже, дякую за питання. Про курочку, яка несе золоті яйця. Але питання до обох. Чатку ви потім, пані Світлана. Да, смотрите, от я хочу этому щастю і всьому нашому народу задати вопрос. А ви можете назвати цену своєї матері? Назовіть цену своєї мамі. Ви можете її продати? Я думаю, що ні в кого рука не подніметься. От так же і земля. Это наша земля – это наша мать. Мы выросли здесь, выросли наше поколение, наши деды. Они кровью облили эту землю. Але для того, чтобы, для того, чтобы ее оставить для нас. Можешь продать то, что ты маешь. Послушайте, землю ни одна страна мира цивилизованная не продает. Зачем вы слушаете этих идиотов типа Милованова, извините, что я говорю так открыто? Он так и себя называет. Он так себя и ведет, и сам признает это. Понимаете? Но факт в том... Что, поверьте, ни Израиль что-то не продает ни грамма, ни сантиметра земли, ни Америка не продает землю, ни Норвегия, ни Швеция, ни Финляндия, ни одна цивилизованная страна мира землю вообще не продает. Як, пані Світлана, це саме питання? Дивіться, у нас є Держгеокадастр, і у нас є облікована майже вся земля, насправді. До речі, наш електронний реєстр – один з найкращих у світі, щоб ви розуміли. Допомагали нам створювати цей найкращий у світі реєстр американські компанії, до речі. Так що вони теж володіють цією інформацією, щоб просто знали.
Тепер стосовно того, скільки коштує українська земля. В новому законопроєкті поставлена ціна десь 70 тисяч за гектар. Але грошову оцінку землі треба робити з урахуванням геодезичних замірів. Тобто є десь більш така насичена земля, десь із піскових, десь із глюнозем. Немає земельного банку, хто буде міряти? Ось, бачите, тому все це так, середньопатологічно. Тому поставили десь 70 тисяч за гектар. Але насправді у нас є землі, які можуть коштувати взагалі бути безцінними і які не можна продавати. Це землі, які ніколи не були розпахані, цілинні землі, на які теж засіхають і сьогодні. Та ж Асканія Нова, де цілинна земля найпотужніша, яка може здати там в перші роки там просто сумасшедші врожаї. Тому говорити про те, що ми можемо зараз з вами чесно сказати ціну, ми не можемо. Ще є інше питання. Зараз ведеться весь час дискусія про те, що ми маємо землю продавати. Та не продавати, не просто треба ефективно управляти. Віддавати її в концесію, але правильну концесію. Давати її в довгострокову оренду. Правильно. Але, знову ж таки, з урахуванням того, що має бути чітка сівозміна. Правильно. І має бути прорахований механізм компенсації для аграріїв, якщо вони на 2-3 роки залишають землю на пар для того, щоб вона відпочила. Якщо ви говорите, що земля та мати, їй же теж треба відпочивати. Так от, має бути механізм компенсації. Про це не йдеться мови взагалі. Я вам ще скажу одну цифру. У нас 1/3, десь 30% українських земель зараз опустелення йде. Це те, що говорив пан Пешко, що треба меліорацію вводити і поливні поля. У нас до цього руки не доходять. Мало того, якщо ви спитаєте у аграріїв, чи де залишилися поливні, вони скажуть, давних їх вже немає. Викопано і здано на металолом всі ці труби і всі ці станції. Тому зараз треба вести дискусію в іншій площині, як ефективно ми можемо цю землю залучити до виробництва. Але, знову ж таки, і виробництво теж є різне. Я проти простого сировинного виробництва. Я за переробку. От переробка дасть нам величезний старт аграрного сектору і аграрної індустрії. Ось про що треба говорити. То треба вкладати державі і в переробку. Треба механізми і державні програми компенсації переробникам для того, щоб підтримати їх на початку. Ну, взагалі, то да, майже скрізь у нас тваринництво в Європі є дотаційне, а в Україні про нього забули. У нас є лише там курочки там, чи щось таке. Корів, мабуть, вже майже ніде й не тримають. Менше 1 мільйона голов. Якщо дозволите, я скажу. От пані Шитана говорить правильно. Она почти все, она душой и понимает, просто она некоторые вещи как бы как не прочитала, она понятно, что не знает. Я хочу вам сказать, поймите, земля это не просто, вот как говорите, я снял верхний шар и получил родительский землю. Нет, речь идет о природно-климатических условиях, поймите. Сама земля по себе, она еще ничего не значит. Если вы ее завезете в пустыню, в Сахару, она вам что, даст урожай, вы думаете? Нет. Почему? Потому что нет природно-климатических условий. В часы немецкой оккупации вагоны спаковывали. Это правда, это правда. Гитлер это делал. Это правда. Это не легенда, это правда. В основном, кстати, забирал землю в Синицкой области. А вот. Но вопрос даже не в этом. Понимаете, Гитлер тоже не гений, как его пытаются иногда, злой гений там и так представить. Нет, он тоже не гениальный человек. Он и не был аграрием, он не боялся. Сама земля по себе, да, это чтобы получить вот этот слой биогумуса, который есть в Украине, да, и правильно сказала пани Светлана, это только не 25%, а чтобы вы знали, 30-40% всего биогумуса планеты находится на территории Украины. А кроме того, не забывайте, об этом американцы никому не говорят. Почему? Потому что они хорошо знают, что под этим слоем биогумуса еще проходит кряж полиметаллических руд, от, начиная от Херсонской области, заканчивая Житомирской. А вот в этом кряже полиметаллических руд находятся все элементы таблицы Менделеева. И сланцевый газ. Сланцевый газ – это ерунда по сравнению с тем, что там есть. Там есть не только золото, алмазы и все остальное. Там есть такие редкоземельные металлы, как гафни и так далее. Цены которым вообще практически нет. Поэтому, когда вы говорите о цене земли, пани Светлана, и все наши граждане должны понимать, настоящей цены украинской земли никто не знает на сегодня. Дякую. Она при нынешней ситуации, когда обесцененный доллар циркулирует на всем, так сказать, международном пространстве,
повторяю, обесцененный, который должен вот-вот сгореть. Они пытаются любыми путями, там, с помощью криптовалют, с помощью там, резервных валют юаня, иены, евро и так далее, спасти эту ситуацию, спасти себя, да, и спасти свои деньги. А в этой ситуации, поверьте, наша земля, она бесценна. И цену нельзя назвать. Продолжим описывать. Потому что ее нельзя продавать. Поверьте, ни в одной стране мира, даже в той же Америке, нельзя продавать землю. Если человек изначально собственник, он может продать. Ну, мало ли, человек старый, пожилой, нет у него наследников. Он хочет продать, чтобы на старости у него были деньги. Он может продать. Но спросите, кому? Государству. Поняли, да? Ни в одной цивилизованной стране ніхто не може продати землю ні друг другу, нікому, тільки государство. Ну і плюс ми говорили за, так, наприклад, Голландії, Нідерландах, 100 років оренда. Ну ніби буцімто ти власник на 100 років. Понимаете, 100 років, конечно, це неправильно. Но аренда землі должна бути всегда середньосрочна или довгосрочна. Почему? Потому что когда мы обрабатываем землю и вносим в нее какие-то удобрения, средства защиты растений, они работают не один год. Вы вносите один раз, они работают на протяжении 5 лет. Ну, почему ему телефон не звонил? Минимальный срок аренды – это 7 лет, а в средней нормальной аренды – это 15-20 лет. Сподіваюся, глядач теж на тему землі і земельної реформи. Будь ласка, пане Анатолій, зараз я вам дам слово. Доброго вечора, ми вас слухаємо. О, вже, напевно, дочекався. Дочекався, і слава Богу. Алло, да. Алло? У мене вопрос. Будь ласка. Мене зовут Олександр. Я живу в Херсонській області. В Каланчанському районі, недалеко від Криму. В даній ситуації, чому я дзвоню к вам, ви говорили про кадастрові номера в електронному вигляді, скажімо так. Питання. Так от, у нас в селі я не можу оформити отцовську землю, ОСГ гектар, в зв'язку з тим, що в електронному вигляді зроблена помилка. Тепер через суд ви повинні доказувати, що це не ошибка. Це свідомо? Куди я тільки не обращався, ніхто не може мені дати відповідь, як ісправити цю ошибку. Пані Світлано, дякую вам за запитання. Пані Світлано, можете чимось зарадити? Я можу сказати, що так, є частина таких моментів, і це має було б бути урегульовано. Але наш законодавець до цих моментів не підходить, тому що вважає, що 1, 2, 3, 5, а може на країну таких випадків 100 або 1000, це таке щось, це похибка. Якось там воно буде. Насправді, якраз не проблема, а задача. До речі, в Каланчанський район, це у вас 186-й, мабуть, виборчий округ. Самойлик. Ні, не Самойлик. Там «Слуга народу» виграв. Знайдіть, будь ласка, свого депутата і зверніться до нього. Каланчанський район, до речі, постраждав дуже сильно після розриву економічних стосунків з Кримом. Там дуже збіднілий район, тому... Я не думаю, що ви зможете зараз без законодавчого врегулювання оформити цю землю, на жаль. Є лише один шлях у вас – це через суд визнавати документи, які у вас є, для того, щоб були зроблені поправки і внесені до кадастру дані з тих документів, які є у вас на руках. Тим більше це проблематично, що ваш, я зрозумів, батько, да, ваш батько вже помер, а ви його наслідник. Дуже важка ситуація у вас і дуже важко це доказується, але це доказується тепер для вас лише через суд, на жаль. Або якщо ви знайдете свого народного депутата і дотрусите його, щоб він законодавчо врегулював це питання, тоді це буде набагато простіше. Але це є, такі речі є. Продовжуємо на тему землі. Якщо можна, я скажу о глобальних речах, так, щоб було зрозуміло для наших громадян. Почему земли нельзя продавать? Да? Вот я начал с этого, но не смог закончить из-за недостатка времени. Смотрите, вот эти 11 миллионов гектар, на первый взгляд, кажется, да, из 47,4 миллиона гектар, которые есть на Украине, вот это один из тех экономических рычагов, использовать которые
можно поднять экономику Украины в 2,5 раза. И я это реально, вот почему я сказал, что я готов показать нашему правительству, президенту, парламенту и народу, что это абсолютная правда. Это никакой не блеф, это не какие-то выдумки, это хорошо просчитанные мной данные. Смотрите, только для одного того, чтобы на этих орошаемых землях, если мы сдаем их в аренду. Кстати, вот пани Светлана говорила, что люди живут с арендной платой. Это правильно. Но нельзя эту арендную плату повышать до безумия. Понимаете, да? Почему? У нас арендна плата поставлена за законодавством на 3% мінімум. Це, на жаль, помилка держави, тому що орендар лише по цьому мінімуму. Я не знаю орендарів, які поставили 10-20% від того, що заробляють і виплачують людям. Тільки одночасно, але будемо говорити після телефону. 3% було, а зараз вже доходить до 12 і вище. Пріоритети глядачам. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Алло? Так, ми вас чуємо. Алло, добрий вечір. Я хочу спросити, я з Харківської області, Тетяна. Фермер нам дає за 5 гектар 11 тисяч гривень. Це у год. Така сума, ну, положена нам. Я про це якраз говорила, пані Тетяна, на жаль, держава в угоду великим латифундистам насправді поставила мінімальну планку для орендної плати. Це 3% від оцінки землі. Треба було поставити мінімально, тобто менше вони не можуть. Тому вони на якіснішу землю дорожчу орендну плату. Так, але вони вирішили, що це дуже вигідно. Взяли по цій мінімальній планці і платять. Тому я вважаю, що на 5 гектар орної землі 11 тисяч за рік зароблених грошей, яка людина, у якої є земельний пай, це дуже мало. Це не дає вам можливість прожити рік. Навіть якщо ви поділите по тисячі на місяць, ну на тисячу неможливо вижити. У нас навіть уряд поставив інший прожитковий мінімум. Ви хочете заперечити? Так, я хочу заперечити. Чому? Тому що пані Світлана думає, що за рахунок орендної плати, там, двох чи, ну, як правило, це 2 гектари, до 2 гектар, да, паї? Ні, паї у нас 5 гектар, 7, 4 гектари. Чим менше якість землі, так, або якщо менша густонаселеність на цій території, то тоді більше видавали паї, більшого розміру, так. Але все-таки там, де, ну, от як Полтавська область, Вінницька область, повірте, там, де землі такі найбільш плодючі, а от там орендна плата саме висока. І там вона вже заходить, повірте, не 3%, а 12% і більше. І, кстати, государство такі вставляє ціни. А цього робити не можна, тому що треба брати і сравнювати з тим, які орендні плати, скажімо, в цивілізованих країнах. Ні, ні, звісно. От, дивіться, я вам скажу, в Західній Європі орендная плата за гектар составляет где-то 300 евро, 300-320 евро, 340 максимум. У нас сегодня уже цена доходит до 10-12 тысяч гривен за гектар с налогами. Мы платим с налогами, понимаете, да? А посчитайте, сколько это уже будет? Это 400 долларов. Це більше, ніж в Західній Германії. Але в Європі доплачують. Ні, вона сказала, що за 5 гектар жінка тут права. Підождіть, я буду там запитати. Ні, так це у неї індивідуальний случай, по суті. Вона з Харківської області. Харківська область – це жирна земля, це гарний гумусний схой. За 5 гектар за 12 місяців вона отримує 11 тисяч гривень. Навіть якщо розподілити на 5 гектар 11, не виходить 300 доларів і 300 євро. Я не можу співпрацювати. Я не могу вас перевести женщину, но я хочу вам объяснить. Это частный случай. Да, это несправедливый случай. Да, это не частный, это повсеместно таки. Пане Пешко, это повсеместно таки. Я езжу по всей Украине. Я знаю больше, я же и занимаюсь этими вопросами. Я знаю, что в большинстве регионов Украины арендная плата сегодня достигла таких пределов, когда выше поднимать уже нельзя. Ви ж розумієте, що всі ці орендні плати... Тобто ви хочете сказати, що за 1 гектар дають 10 тисяч? Ви знаєте ж такі випадки, що за 1 гектар 10 тисяч? Повірте... Тобто якщо у людини 5 гектар, то вона мала би отримати 50 тисяч. Я думаю, це... Поїже не по 2 гектара. Я думаю, що ви зараз після ефіру продовжуєте дискусію. Поїже 1,8 гектара, по 1,7 гектара. Пане Анатолій, пане Светлана, зараз... А відуть ми як по
Кобилянська не зійшлися на межі. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Аналітика, і я її ведучий Руслан Коцаба. До зустрічі, а ви зараз можете продовжити. Я вже таки на кінець скажу, що повірте, от ці 11 мільйонів гектар, якщо ми.